щоб показати всім людям, як не треба агітувати, і що таке гречкосійство, і що воно має залишитись лише в музеї, а не просто в нашому там українському виборчому сьогоденні. Здається, що життя воно взагалі про підкуп, але може бути підкуп ідеями, а може бути підкуп продуктовими наборами. Зубожили український нарід, бере все, що йому пропонує. Людина, навіть яка нічого не потребує, да, яка всім забезпечена, вона все одно бере бідність. Спеціально люди, які при владі доводять людей до бідності часто густо навмисно, щоб потім купувати за копійки, на заході таке неможливо. Це не є подарунок, який можна віддавати свій голос.